Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – оформлення та використання ID-карток. Чи є ID-картка повноцінним та самодостатнім документом? І чи обов'язкова заміна документів, дізнаємось у нашого спікера. Сьогодні в студії заступниця начальника Заводського районного відділу управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області Ганна Щербакова. Ганна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Без ID-картки не допустять до зовнішнього незалежного оцінювання тих юнаків та дівчат, які досі не отримали паспорту. Про це нагадав начальник Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби в Миколаївській області Євген Шаталов. Наші колеги зі служби новин Євгенія Голубова та Ігор Чорний поспілкувалися з ним та поцікавились процедурою отримання документа нового зразку. Прошу. Говорить, багато дітей вчасно не подали документи на отримання ID-картки. Тож напередодні ЗНО великі черги. Вони повинні отримати по досягненню 14 років перший паспорт, щоб не було марно потрачений час під час реєстрації на ЗНО або під час отримання документів про освіту, або після закінчення 9 класів, або після закінчення 12. ID-картка – це новий вид документа, який отримують всі. Має переваги. По-перше, під час отримання це відцифровується інформація і заводиться в базу Державного реєстру громадян України. Після цього, коли чоловік отримав картку, він вже не зобов'язаний в подальшому прив'язуватись до місця реєстрації. Якщо дитина, людина знаходиться у командировці, у відпустці і щось трапилось з карткою, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби для поновлення даного документа. Другий момент, коли людина за місяць до закінчення ID-картки звертається щодо його зміни, після прийняття документів картка повертається. Перша картка видається на 4 роки, у 16-18 років – друга, терміном на 10 років. Кожні наступні 10 років її замінюють. Та для початку людина повинна встати у чергу. Що необхідно взяти? Паспорт, код, свідчення про брак. Я не замужем. І якщо є, загранпаспорт? Ні. По стоїмості, якщо 20 робочих днів – 296 гривень. Это платеж и комиссия банка. Если за 10 рабочих дней, это 383. Оплата здесь у нас на терминале, оформление кабинет номер 7. Світлана Пеньковська – головна спеціалістка Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби. Говорить, внесення даних до бази триває від 20 до 40 хвилин. В день обробляє 20 заявок. І 20 робочих днів доведеться чекати свою ID-картку. Записатися в електронну чергу людина може трьома способами. Тобто прийти до нас в термінал, записатися, може записатися в електронну чергу через веб-ресурс і може по телефону. Черга коливається від 2 неділь до місяця. ДП-документ, який приймає в день звернення, тобто якщо людині конче потрібно. Крім того, у нас є поточна черга. Це теж так розраховано на такі крайні випадки, коли людині, ну, різні випадки бувають, вона може прийти на протязі дня, да, вона може попасти на прийом. 14-річна Анастасія Понев'єжа сьогодні отримала свою першу ID-картку. Я радію вже цьому, тому що довго робила його. Процедура проходила не дуже довго. Спочатку я записалася у електронну чергу, і це плюс, я вважаю, тому що так швидше. Потім, коли я вже прийшла у кабінет, я надала пакет документів, які до цього треба було збирати. У мене взяли, відсканували відбитки пальців, і також я зробила електронний підпис. Від початку 2019 року понад 1000 людей отримали свої ID-картки в Центральному районному відділі управління Державної міграційної служби.
Це «Тема дня», ми працюємо в прямому ефірі, і сьогодні ми обговорюємо питання оформлення та використання ID-карток. Анна, будь ласка, чи обладнані місця проведення зовнішнього незалежного оцінювання пристроями для зчитування інформації з ID-карток? І чи потрібно учасникам ЗНО брати з собою додаткові документи? Доброго дня. Ви знаєте, такою інформацією Державна міграційна служба не володіє, але можу сказати те, що ID-картка є самодостатнім документом, тобто вона підтверджує особу, громадянство України, тому подача будь-яких довідок, витягів є безпідставною і вимагати їх не повинні інші організації. Тобто ID-картка – це такий самодостатній документ? Так, який ідентифікує особу, підтверджує громадянство. Це самодостатній документ. Яка інформація заноситься до ID-картки? До ID-картки на видимій його частині заноситься прізвище, ім'я по батькові особи, дата її народження, місце народження повністю, реєстраційний номер облікової картки платника податків, унікальний номер в єдиному державному реєстрі, демографічному реєстрі, також дата видачі картки та код видачі і термін дії картки. І, звичайно, є зовнішні і внутрішні. І номер самої картки, так. А внутрішні – це те, що особа не бачить, а те, що наноситься на чіп. Це додаткова зміна інформації про місце проживання особи, а також відбитки пальців, так ми їх теж не бачимо, і на видиму частину також наноситься відцифрований підпис особи, безпосередньо, який здійснює особа в приміщенні. Відбитки пальців обов'язково заносяться ця інформація, так? Переконуємо всіх, так, це обов'язково заносити відбитки пальців на ID-картку. Щодо оформлення та використання ID-карток, який термін оформлення картки? Постанова Кабінету міністрів 302 від 25 березня 2015 року зі змінами встановлені такі терміни оформлення ID-картки. Це 10 робочих днів в терміновому режимі та 20 робочих днів – це регламентний режим з моменту формування заяви анкети на оформлення ID-картки. А скажіть, будь ласка, ось зараз у відеосюжеті наших колег зі служби новин Євгенії Голубової та Ігоря Чорного ми побачили, вони спілкувалися з дівчиною, яка у 14 років вперше отримала ID-картку. Наскільки років дається ця картка і коли потрібно її змінити? ID-картка з 14 до 18 років видається на 4 роки, а вже з 18 років на 10 років. Тобто особа після виповнення 14-річного віку протягом місяця повинна звернутися до територіального підрозділу міграційної служби за місцем проживання і оформити свій перший документ. Якщо вона цього не зробила? Якщо вона цього не зробила, взагалі стаття 197 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає те, що особа зобов'язана мати паспорт при досягненні неї 14-річного віку. Якщо ж вона цього не зробила, то перший раз це попередження, а якщо протягом року вона не виправилась, скажімо так, то можливо навіть накласти стягнення, адміністративний протокол скласти на таку особу. Особа 14 років – це не дуже доросла людина, і все ж таки, щоб їй отримати ID-картку, про це потрібно похвилюватись її батькам, так? Так, так. І якщо можна, будь ласка, зверніть на це увагу і звернитись до наших глядачів. Шановні батьки, добрий день. Я б хотіла вас закликати при досягненні своєї дитини 14-річного віку отримати ID-картку, адже цей документ є основним для подачі, одним з основним з пакету документів для подачі на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто у нас були такі випадки, коли дуже швидко ми намагались зробити картки, тому що дітки повинні були вступати скласти на зовнішнє незалежне оцінювання.
Ми вже з'ясували, що ID-картка є повноцінним та самодостатнім документом, і вона повністю замінює паперовий паспорт. Так, так. ID-картка – це самодостатній документ, вона захищена від підроблення, інформація, яка міститься на чіпі, неможливо змінити, скопіювати. Особа, яка оформлює ID-картку, має великі переваги перед особами, які мають паспорти у вигляді книжечки 94-го року. Адже ці паспорти можна підробити навіть в домашніх умовах. І всякі шахрайські оборудки виконувати з цими паспортами. А якщо людина пошкодила або втратила ID-картку, що їй потрібно робити, куди звертатись? Якщо особа пошкодила або втратила ID-картку, вона звертається, якщо це ID-картка, то вона звертається до любого територіального підрозділу. Якщо це був паспорт пошкоджений або втрачений, то вперше вона звертається тільки до територіального підрозділу за місцем проживання. Тобто, так в законодавстві в нас встановлено, всі наступні паспорти в вигляді картки особа може оформлювати в будь-якому місці, в будь-якій міграційній службі України. Без звернення до поліції, так? Якщо це крадіжка, то... Якщо крадіжка, так. А якщо пошкоджена ID-картка? Вона негайно звертається до територіального підрозділу і заявляє про втрату. Тобто пише заяву. А чи їй будуть якісь санкції, що вона пошкодила або втратила ID-картку? Так, вона платить державне мито в розмірі 34 гривні. Чи є ID-картка, ми вже з'ясували, чи зможуть громадяни проголосувати на виборах з новим документом? Адже 31 березня ми чекаємо на вибори і, звичайно, люди прийдуть на виборчі дільниці. Чи зможуть вони, у кого є ID-картки, проголосувати? Так, звичайно, особа може проголосувати і проголосує на виборах з ID-карткою і ніякі додаткові довідки, витяги про місце проживання особи не мають право витребувати на виборчій дільниці. Були у нас роз'яснення Центральної виборчої комісії в грудні 2018 року про те, що це незаконне витребування таких документів. Тобто особа приходить на виборчу дільницю і, пред'явивши ID-картку, може отримати свій виборчий бюлетень. А, наприклад, людина приходить до виборчої дільниці, вона пред'являє ID-картку, а їй все одне кажуть, що потрібен паперовий паспорт. Що їй робити? Викликати поліцію? Ну, я думаю, так. Вона повинна захищати своє право на голос. Адже це право невід'ємне на голосування. Також можу ще додати, що в роз'ясненнях було вказано те, що особи, які мають паспорти книжечки, але вчасно не вклеїли фото по досягненню 25 або 45-річного віку, вони теж мають право проголосувати. І ніяких, скажімо так, заперечень з приводу того, що цей паспорт є недійсний, ви не маєте права проголосувати, не повинно бути. Це в роз'ясненнях. Чи можна ID-картку підробити? Ви вже говорили про те, що все ж таки вона захищена від підробки, але все ж таки давайте зупинимось на цьому питанні, щоб глядачі почули що усі переваги ID-карток. Ну, як вже було сказано раніше, так, ID-картка – це повноцінний документ, який неможливо підробити, адже чіп неможливо ні скопіювати, ні підробити, ні видалити, з ним нічого неможливо зробити. На відміну від паспортів книжечок, інформація з ID-карток видаються вони на основі даних з єдиного державного демографічного реєстру. Тобто, коли особа вперше звертається за оформленням ID-картки, вона проходить процедуру ідентифікації, дані про неї занесені до цієї бази даних єдиного державного демографічного реєстру, тому підробки не може бути виключено, скажімо так. У будь-якому випадку? У будь-якому випадку, так. Чи повинна підтверджувати ID-картка місце реєстрації?
ID-картка не повинна підтверджувати місце реєстрації. Ця інформація більше потрібна для функціонування нормального реєстру територіальних громад, тобто для отримання якихось сервісів. Але це не обов'язково. ID-картка – це самодостатній документ, який підтверджує особу, громадянство, і вимагати знову ж таки ті ж довідки в особи не мають права. Скажіть, будь ласка, Анна, чи обов'язково зчитування чіпу з ID-картки? Чіп зчитувати не обов'язково, тобто все, що нанесено зовні на ній, це підтверджує громадянство України та підтверджує особу. Зчитування необхідно лише в декількох випадках, а саме це проходження процедури верифікації на органами прикордонної служби та міграційної служби при наявності зчитувальних пристроїв, та для використання ID-картки у роботі різних електронних сервісів. Тобто в усіх країнах світу сервіси розвиваються після запровадження ID-картки. Тобто також можу ще сказати, що кожна особа може власноручно зчитати свою ID-карту. Для цього вона може замовити спеціальний рідер, вартість його близько 500 гривнах в інтернет-магазинах, або ж при наявності спеціального додатку на смартфоні вона також може його завантажити, цей додаток, в сервісі Google Play або на поліграф-комбінаті «Україна» на їх офіційному сайті і зчитати свою інформацію зі своєї картки. Скажіть, будь ласка, Анна, в якому випадку можуть відмовити від оформлення ID-картки? Чи такого не може бути? Може, звичайно, бути, так. Є 6 підстав для відмови органам міграційної служби в оформленні ID-картки. Це непідтвердження громадянства України, якщо особа вже має паспорт зразка 94-го року, крім випадків, якщо він пошкоджений, тобто не може вона мати два паспорти, і книжечку, і карточку. Також, якщо з баз даних реєстру не підтвердилася інформація, про яку вона надає органам та підрозділам міграційній службі, якщо звернувся законний представник, який не має підтвердження свого представництва, тобто документів, які підтверджують його особу як законного представника, і також, якщо особа подала не в повному обсязі інформацію, яка необхідна при подачі, не сплатила квитанцію або не принесла паспорт пошкоджений, на заміну якого. А заміна документів є обов'язковою? Заміна документів не є обов'язковою, але так як Україна прямує до Європейського Союзу, це є вимоги Європейського Союзу, документування ID-картками, занесення інформації до єдиного державного демографічного реєстру. Це відбувається природньо, поступово, ніхто нікого не заставляє, не примушує так, але наголошуємо на перевагах використання ID-картками, тому з'явилась у нас в нашій постанові пункт про можливість особи змінити паспорт зразка 94-го року на ID-картку за бажанням. Тобто раніше не було цього підпункту. Зараз особа може прийти з абсолютно нормальним паспортом, замінити його на ID-картку за бажанням. Іноді ID-картку плутають з закордонним паспортом. Будь ласка, в чому різниця? Роз'ясніть нашим глядачам. Шановні глядачі, не плутайте, будь ласка, паспорт громадянина України для виїзду за кордон з ID-карткою. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон – це документ, який видається для виїзду за кордон. А ID-картка – це паспорт громадянина України, який посвідчує особу та громадянство України. Тому дуже часто плутають, але трошки є, звичайно, держави, як Туреччина, яка приймає своїх відвідувачів по ID-картці. Але поки ще мало таких держав, тому
не плутайте. Тому що іноді, коли отримують ID-картку, вважають, що все це є закордонний паспорт, так, так. І саме з ним можна виїжджати за кордон. Так, але так. Насправді ні. Паспорт для виїзду за кордон в формі книжечки, там теж нанесені біометричні дані особи, підпис, відбитки пальців, але він тільки для поїздок за кордон. Тобто є ID-картка, так. Це один документ, а є закордонний паспорт, це вже другий, зовсім інший документ. Так. Але можу сказати, що якщо особа оформляє ID-картку, наноситься в цю картку унікальний номер в єдиному державному демографічному реєстрі, і вже інформація зберігається в реєстрі, і особа, коли оформлює на основі ID-картки закордонний паспорт, номер залишається той же. Він присвоюється особі один раз. Анна, будь ласка, на що нашим глядачам треба звернути увагу в першу чергу під час отримання ID-картки? Будь ласка. Ну, в першу чергу треба, шановні глядачі, якщо у вас виникають якісь питання, в кожному територіальному підрозділі є телефони гарячої лінії, телефони розміщені на сайті Державної міграційної служби. Також ми відповімо вам на всі питання. На сайті є доступна інформація по всім видам послуг. Оформити ID-картку можна, записавшись до електронної черги, взяти талон на реєстрацію в електронній черзі безпосередньо в підрозділі, або ж взяти талон на реєстрацію на поточну чергу, який передбачає запис в той же день і оформлення заяви анкети на ID-картку в той же день, а також на сайті Державної міграційної служби. Анна, спасибі. Це все, про що ми встигли сьогодні поговорити в нашому ефірі, але час добігає кінця. Це була тема дня.